У цьому лісі військовослужбовці облаштували оборонну позицію. Розповідають нам, як воювали на Донбасі. Важко, тому що це війна. Але, в принципі, позиції були втримані. Не кажуть, нашої землі ми не віддали їм. Віктор веде нас усередину бліндажа, тут є світло і ось такі дерев'яні нари. Військовий жартує, вночі замість дружини доводиться обіймати автомат. Ну як умови не сказати? Ні, нормально. Це добре. Вдома жінка, ну так, поки що жінка, брат, сестра. Хочете зустрітись? Дуже. Скільки вже не бачили? Ну, 1,5 року. Хлопці тут щодня удосконалюють свої бойові навички, відпрацьовують стрільбу, тактику, покращують свою фізичну форму, а ще укріплюють позиції, окопуються, адже ворог знову може наважитися на наступ із півночі. Чим глибше вкопаєшся, тим більше життя в тебе. Ну, у вас вже є практика. У нас є трохи практика, так. То ми вже знаємо, що треба постійно треба копати. Це більше окопів, поки погода дозволяє, поки тепло. Потім підуть дощі, то трошки вже інакше. А так, заготовити дров більше, бо теж підуть дощі, то вже не сильно будеш заготовляти холод. Є можливість, поки що робимо це. Зараз тут спокійно, наче на курорті, жартують воїни. На Донеччині інша реальність. Андрій показує нам відео, як одного разу потрапив під справжню зливу ворожих снарядів. Боєць не може стримати емоцій. Каже, на фронті найважче втрачати побратимів, із якими ще хвилину тому розмовляв віч-навіч. Є 300, є 200, тяжко вносити їх до обстрілу. Ну, робимо те, що можемо. Лучше ворогу не побажати. Страшно, так. Да. Нічого. Тримаємося, даємо відсіч ворогові. Василь у мирному житті був бізнесменом, правоохоронцем, пішов на пенсію. Однак сидіти вдома і дивитися по телевізору, як російські окупанти стирають з лиця землі українські міста і села, просто не міг. Кожен раз, коли, скажу я трошки не гарне слово, але воно вже загально прийнято, бомбили наші міста, і чи то Харків, чи Херсон, чи Бахмут, Київ, Вінниця, Чернігів, неважливо. І по марафону потім казали про жертви, коли згадували, що там гинули діти. Я прийняв таке рішення, що мені якось треба дивитися буде після війни в очі моїм внукам. Кожен із наших співрозмовників уже незабаром зможе на кілька днів поїхати до рідні, наголошує командувач об'єднаних сил Сергій Наєв. Командир, по відпусках, я знаю, що десь 60% пішли відпустки, так? Да? Зараз 43 чоловіка в даний момент. Відпустка скільки? 43 чоловіка. 43 чоловіка. Ну, всім дістанеться можливість відвідати батьків? Звісно. За допомогою відеозв'язку генерал-лейтенант звернувся до родичів своїх сьогоднішніх співрозмовників. Я от стою поруч з Андрієм, хочу подякувати вам як мамі за вашого героя, який поруч стоїть, дуже такий хоробрий хлопець, і я щиро дякую. Дякую йому за те, що він зберіг своє життя, він був в таких небезпечних місцях, але головне, що він повернувся живим. Зараз вони відновлюються, відпочивають. Незабаром знову відправляться на фронт. На відновлення хлопці будуть знаходитись ще приблизно не менше місяця часу. В подальшому, в залежності від оперативної бойової обстановки, будуть прийматися рішення. Але той час, поки вони тут перебувають, вони мають відпочити. Крім цього, підтримувати свою навченість шляхом проведення тренувань, а також знати своє бойове завдання тут, на київському напрямку. Хлопці запевняють, попри в тому, вони стоятимуть до перемоги. У мене двоє внуків, і я хочу, щоб цю війну закінчили ми. Не маємо права залишати її нашим дітям. Михайло Манилюк, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.